відбувається на запис нашого заходу. І я запрошую з вітальним словом заступника директора Світлану Петерик. Будь ласка, пані Світлано. Доброго дня. Рада вітати учасників всеукраїнського вебінару «Сучасні технології навчання у професійній освіті. Практичні кейси». Сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і ви зможете плідно сьогодні попрацювати. Бажаю всім мирного неба, це найголовніше, успіхів, натхнення. Дякую. Дякую, пані Світлано. Шановні колеги, я вас дуже прошу увімкнути відео, щоб у нас були гарні фотографії. Прошу. І також хочу нагадати, що я модератор заходу Марина Таран. І у нас перше змінення у програмі. Запрошую до виступу Лесі Шембелян, викладача державного навчального закладу Сквирське вище професійне училище з темою виступу «Сучасні технології навчання під час дистанційного вивчення фізики та астрономії». Пані Леся, будь ласка. Дякую, пані Марино, за розуміння. Все, мене добре видно в екран, так? Слово «технологія» походить від грецьких слів «техне» – мистецтво та «майстерність» та «логос» – учення. Тому термін «педагогічна технологія» буквально означає учення про педагогічне мистецтво та майстерність. Зміни, що відбуваються сьогодні у суспільному житті, вимагають розвитку нових педагогічних технологій, що орієнтуються на індивідуальний розвиток особистості, навичок самостійного навчання, формування уміння чітко вирішувати поставлені завдання. Такий підхід спонукає до впровадження у освітній процес альтернативних форм і способів освітньої діяльності. Разом з тим, модернізація у сфері освіти змінила позиції педагога як носія інформації. Тепер головним завданням викладача є підготовка особистості до самостійного життя. У даний час інтернет має сильний вплив на розвиток молодого покоління, тому актуальним стає впровадження інформаційних технологій у процес навчання. Пані Лесю, ви гортаєте презентацію? Так. Вона не гортається. Може, переключайте по слайдам, на другий натискайте, який з боку у вас знаходиться? Не стрілочками, а мишечкою. Ні, в мене не видно. Шановні колеги, підкажіть, будь ласка, чи ви бачите? Ні? Ні, не бачимо. Давайте, може, так. Будь ласка, на весь екран і трошечки вперед. Прогорніть наперед, якщо що, повернетесь. Так, гортається, дякую. Продовжуйте. Будь ласка. Також використання інтернету на уроках дозволяє освітнім закладам йти в ногу з часом і бути на одній хвилі із учнями. Що стосується хмарних технологій. Сучасні учні – це покоління, яке не уявляє життя без інтернету і народилося вже зі сторінками у соцмережах. Саме тому перед нами, викладачами, постає завдання – спрямовувати нашу діяльність у правильне русло, створивши навчальне середовище, насичене різноманітними електронними ресурсами, які б активізували пізнавальну діяльність учнів. А це можливо за умови використання сучасних хмарних технологій. Тому я створила свій персональний блог на платформі Blogger та наповнила його контентом. На сторінках блогу можна знайти навчальні посібники та багато іншої розвиваючої навчальної та просто цікавої інформації. Також на верхній панелі блогу розміщені сторінки, які наповнені контентом для дистанційного навчання здобувачів освіти 1, 2 та 3 курсу. Кожен курс розділений за спеціальностями та містить детальну інформацію на кожен урок згідно тематичного планування. Це теоретичний матеріал, основний та додатковий відео, презентації та завдання до уроку. Фізика – наука, яку потрібно вивчати за принципом «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути». Для візуалізації навчального процесу мені в нагоді став додаток AirBook.
Я користувалася 3D-моделюванням фізичних явищ, так як функція AR доповненої реальності на моєму ПК, на жаль, недоступна. Але, незважаючи на це, відеомоделювання є дуже цікавими та допомагають здобувачам освіти краще уявити фізичні процеси та явища. Лабораторний практикум теж не обходиться без використання ІКТ. Цілий ряд лабораторних робіт з електрики зручно виконувати, застосовуючи віртуальний симулятор електричних схем DCIC Lab та лабораторія електрики PET. ІКТ також є незамінними атрибутами змішаної форми навчання. А зараз піде мова про сервіси, які виявилися дуже корисними під час дистанційного навчання. Це всім відомий освітній портал «Наурок», який створений для того, щоб кожен учень, незалежно від місця проживання, зміг отримувати якісні знання у цікавому форматі. За допомогою цього сервісу зручно перевіряти домашні завдання, також робити зрізи знань та отримувати швидку реакцію. Я створюю власні тестові завдання або ж використовую напрацювання своїх колег, що дуже зручно, і за це їм дуже вдячна. ClassTime – це онлайн-помічник учителя, що збагачує урок миттєвою візуалізацією рівня розуміння та прогресу усього класу у живому часі. Наприклад, швидко перевіряти знання учнів, залучати дітей до командної роботи, працювати над помилками та зробити свою підготовку до уроку набагато ефективнішою. Також у своїй роботі я використовую сервіс «Всеосвіта». Це багатофункціональна національна освітня платформа, на якій є абсолютно все, що необхідно для сучасного педагога. Я використовувала дану платформу для контролю якості знань здобувачів освіти, використовуючи тестування та веб-квести. Веб-квест – це технологія, орієнтована на учнів, занурених у процес навчання, яка розвиває їх критичне мислення. У моєму блозі теж є сторінка, у якій розміщено веб-квест з астрономії. Веб-квест – це приклад поєднання ІКТ-технологій з ігровими. Гра, за словами Сухомлинського, – це іскра, що засвічує вогник допитливості. Тому за можливості я створюю уроки у формі гри або ж використовую ігрові елементи, метод гейміфікації під час різних етапів уроку. Як приклад, гра «Дозиметрія», «Захист від іонізуючого випромінювання». Далі, ще один приклад уроку гри – роль фізичного знання у житті людини та суспільного розвитку. Та урок узагальнення знань, проведений у формі гри. Дуже часто я використовую метод гейміфікації під час актуалізації знань або як підсумок уроку. Сюди можна віднести розгадування кросвордів. Сюди можна віднести розгадування кросвордів, ребусів, складання пазлів, фізичне доміно, гра пантоміма та гра «Хто я?». Також при дистанційному навчанні зручно доповнювати свої уроки кросвордами та інтерактивними вправами, використовуючи можливості веб-сервісу Learning Apps. Це зручний, інтуїтивний у роботі онлайн-сервіс створення інтерактивних вправ для використання як на уроках, так і в позаурочний час, застосування яких сприятиме кращому засвоєнню матеріалу та підвищенню пізнавального інтересу здобувачів освіти. Відома усім технологія Шаталова в сучасності проявляє себе у вигляді ментальних карт. Я використовую даний метод на різних етапах уроку. При актуалізації та вивченні матеріалу ментальні карти діють як мозковий штурм. При узагальненні матеріалу – це складання конспекту, тому що правильний конспект – це гарантія твердих знань, а конспекту краще за ментальну карту не знайти. Адже для її складання недостатньо просто переписати щось у зошит. Спочатку потрібно розібратися у структурі матеріалу та простежити взаємозв'язки між його елементами. Після цього забути урок буде складно. А ще уміння складати ментальні карти – досить важлива життєва компетенція. Для розвитку у здобувачів освіти критичного мислення стає у нагоді використання кроссенсу. Кроссенс – це сучасний методичний прийом візуалізації навчального матеріалу. Він являє собою асоціативний ланцюжок, замкнутий у стандартне поле із 9 квадратів. Для прикладу наведено кроссенс, який я застосовую при закріпленні знань з теми закону Ньютона. Ефективним видом діяльності
при вивченні фізики, що стимулює розвиток у здобувачів освіти психологічних особливостей, які за своєю сутністю є передумовами успішного навчання та успішного професійного становлення у майбутньому, є розробка проєктів. Така технологія дозволяє опрацьовувати великий обсяг інформації за порівняно невеликий час. Головне, щоб дана інформація була цікавою для здобувачів освіти. Тому теми навчальних проєктів я підбираю для кожної спеціальності окремо. Наприклад, зі здобувачами освіти, які навчаються за спеціальністю слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та тракторист-машиніст СГ-виробництва, ми працюємо над такими проєктами. Визначення гальмівного шляху різних видів колісного транспорту, авто майбутнього, яке воно, транспорт на магнітній подушці, використання електроприладів у техніці та розрахунок вартості споживаної ними електроенергії. Для учнів, що навчаються за спеціальністю кухар-офіціант, я пропоную наступні теми. Незвичайні джерела електроенергії, смачні батареї, молекулярний дієтолог, професія майбутнього, індукційна плита, правда та міфи. Також їм цікавий проєкт «Містер велосипед», який пропагує здоровий спосіб життя. Однією із технологій, що забезпечують практичну спрямованість навчання, є кейс-технологія або ситуаційне навчання фізики. Основне завдання навчального кейсу – застосування учнями набутих знань для розв'язання життєвої ситуації, формування навичок поведінки у даній ситуації та розвитку здатності до реальної професійної діяльності. Моделі кейсів я розробляю на основі життєвих ситуацій, закладаючи і відображаючи в них комплекс знань, що є новими для учнів. Приклад кейсу – тема «Який автомобіль вигідніший – з дизельним чи бензиновим двигуном внутрішнього згоряння?» Це кейс на застосування знань здобувачів освіти про коефіцієнт корисної дії ДВЗ та про види ДВЗ. Ну і, звичайно, семінар, конференція. Куди ж без нього? Як ви вже помітили, великого значення у створенні мотивації учіння я надаю професійно зорієнтованому підходу. Сюди відносять написання есе та семкані, складання і розгадування кросвордів, якісні та розрахункові задачі. І все це має зв'язок з майбутньою спеціальністю здобувачів освіти. Нинішні підлітки – це покоління соціальних мереж, тому ми з ними залюбки створюємо відеоролики на відповідну тематику «Фізика – основа техніки» та «Фізика в кулінарії». Їх тішать репости та вподобайки, а мене – розвиток особистості здобувачів освіти. Адже під час роботи над відео виховується почуття відповідальності за доручену справу. Якщо говорити про сучасні технології навчання, то не можна не згадати перевернути навчання. Із власного досвіду роботи можу з певністю сказати, що перевернути клас не так просто, як може здатися на перший погляд. Подібне повне переосмислення діяльності в класі. Після того, як ви приберете з уроку елемент лекції та конспектування, перед викладачем постає набагато складніше завдання, як організувати звільнений час найбільш ефективно. І ось тут уже ви, як вчитель, не обмежені не тільки навчальною програмою, а й власною сміливістю. Головне – це зацікавити учнів. Тому я для перевернутого уроку вибираю теми, які є не лише пізнавальними та актуальними на сьогодні. Наприклад, при черговому вивченні теми «Ядерна енергія та екологія» я задумалась, а чому б не перетворити навчальну аудиторію на редакцію газети та не створити з учнями серію заміток, які відображатимуть це глобальне питання. А тема «Електричний струм у газах» розкриває нам принцип дії енергозберігаючих ламп, використання яких на сьогодні є дуже актуальним. Підводячи підсумок сказаного, хочу зауважити, що жодна освітня технологія не може розглядатися як універсальна. Організація навчального процесу у сучасних умовах вимагає поєднання різних технологій, творчого підходу до використання кожної з них, а також створення нових навчальних технологій. Використовуючи сучасні технології та проявляючи власну творчість та небайдужість, я намагаюся перетворити процес навчання учнів на щось захопливе та небуденне. Дякую. Старалася вміститися швиденько, щоб не затримувати. Шановні колеги, чи у вас є запитання до нашого спікера? Будь ласка, до пані Лесі. Якщо є, можете поставити його як у усній формі, а так прописати у чаті. Пані Світлано, дякую за цікаву доповідь, вам написала. Будь ласка, чи є? Ну, запитань, мабуть, немає. Пані Лесі, будь ласка, прибирайте демонстрацію робочого столу за
Дякую за увагу. Так, і вам дякуємо за змістовний виступ. І я запрошую до виступу наступного спікера, свою колежанку Оксану Матюшеву, методиста науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Пані Оксано, будь ласка. Дякую, пані Марино. Вітаю, колеги. Сьогодні ми з вами всі знаходимося в різних і складних умовах. Але завдяки силі і мужності Збройних сил України ми працюємо. І освітній фронт залишається нашим одним із головних завдань. Система освіти України перебуває в процесі реформ і потребує нових підходів, нових ідей. Адже в національній доктрині розвитку держави у 21 столітті зазначено, що суспільству потрібні сучасно освічені люди, які здатні самостійно приймати рішення в ситуації вибору, бути динамічними, конструктивними фахівцями. Розвиток комп'ютерних технологій, а саме інтернет-технології, дають сильний імпульс розвитку всьому суспільству і освіті в тому числі. Усвідомлюючи цей факт, Науково-методичний центр професійно-технічної освіти активно впроваджує нові досягнення у навчальних цілях. Сьогодні викладачу потрібно швидко дедалі більше опановувати великі об'єми інформації, бути здатним до професійного саморозвитку, впроваджувати нові інформаційні технології у процес навчання. Потрібно йти в ногу з розвитком інформаційного суспільства і молодим поколінням. Однією з таких спроб стало використання веб-квесту. Це особливий тип пошукової діяльності, яку здобувачі освіти могли здійснити за допомогою інтернету. Квест – це захоплива сюжетна гра, яка полягає в послідовному вирішенні основних головоломок. Якщо ваші учні полюбляють навчальні ігри, якщо ви шукаєте, як залучити геймифікацію, змішано, або навчання, то обов'язково скористайтесь, надає 208 безкоштовних шаблонів. Їхня кількість постійно оновлюється. Для того, щоб створити власний авторський веб-квест, не потрібно володіти навичками програмування. Потрібно лише зареєструватися. Далі обрати необхідний шаблон і почати створювати. Ну, наприклад, візьмемо урок історії. Налаштування кімнати дозволяє створити кімнату одного рівня або багаторівневу. Налаштування ігри дозволяють обмежити час проходження випробування, дозволяють обмежити кількість невдалих спроб введення ключа, зробити об'єкти активними або неактивними, і додати безліч мотивуючих фраз. Завдання підказки можуть бути в текстовому, графічному, аудіо або відео форматі. Такий інструмент стане в нагоді кожному проактивному викладачу. Разом зі своєю колегою, працюючи над проєктом WebQuest як засіб активізації творчих здібностей учнів, відповідно до плану роботи Науково-методичного центру професійно-технічної освіти в Запорізькій області, ми створили планету веб-квест. Це цілий світ, у який ми вас просимо зануритися. Тематика веб-квестів найрізноманітніша. Відрізняється лише ступенем складності завдання. Зараз я вам трошки пролистаю. Для того, щоб учень потрапив до віртуальної кімнати, йому потрібно надати посилання. Йому не потрібно реєструватися на самій платформі. Далі він вводить свої дані, прізвище та ім'я і починає гру. Де перед ним відкривається створене вами привітання і з роз'ясненням проходження веб-квесту, виконання завдань. Кликаючи по інтерактивним об'єктам, здобувач освіти шукає ключі-підказки, які допоможуть йому виконати завдання. Наприклад, як називається устаткування для оброблення заготовок, яким керує токар? Всі ми знаємо, що це верстат. І вводить відповідь у віконечко. Застосовую ключ
і продовжує далі. При успішному виконанні усіх завдань здобувач освіти може поділитися своїми враженнями з викладачем. Чи сподобався йому веб-квест, чи було йому все зрозуміло, і отримати винагороду у вигляді сертифікату або диплому. Платформа надає у редакторі сертифікатів можливість створення авторських дипломів і на окремий вид квесту особливий і різний. Сьогодні такий запропонований інструмент активізації навчальної діяльності учнів допоможуть викладачу готувати свої власні проєкти з метою розвитку творчої особистості. Викладачі природничого циклу закладів професійної, професійно-технічної освіти Запорізької області активно використовують технологію веб-квесту у своїй професійній діяльності. Такий формат роботи дозволяє не тільки закріплювати та перевіряти знання, а ще й відмінно тренувати пам'ять, логіку та кмітливість. Сподіваюся, що вам цей кейс був корисний і цікавий, і додасть в особисту педагогічну скриньку новий досвід. Бажаю всім мирного неба, успіхів в роботі, творчого натхнення. Бережіть себе та своїх рідних. Якщо за увагу. Пані Оксано, до вас є запитання. Дуже цікаво, чи можна посилання та доступ до планети веб-квестів? Це наша колега пише, Хмеленко Світлана. Так, ми в чаті все надамо посилання там. Да. Так, будь ласка, шановні колеги, чи є у вас ще запитання, будь ласка, до пані Оксани? Дякую тільки. Угу. Ну, якщо запитань немає, будь ласка, ми переходимо до наступного нашого виступаючого. Юлія Ольховська, майстер виробничого навчання регіонального центру професійної освіти швейного виробництва та сфери послуг Харківської області. З темою виступу – метод воркшопів як засіб формування навичок аналітичного мислення та інноваційності виробничої діяльності здобувачів освіти закладів професійної та професійно-технічної освіти. Пані Юлія, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, мене видно і чути? Так, вас видно і чутно. Шановні колеги, ви бачите, чуєте? Так. У нас просто зараз немає світла і, можливі, будуть проблеми з інтернетом. Зараз я з мобільного інтернету, тому якщо що, ви мене зупиняйте, якщо не будете чути, а то я можу так розійтися. Добре, домовились. Так, і зараз ще хвилиночку, скажіть мені, видно мою презентацію? Вашу презентацію видно. Ми з вами домовляли, що ви розширювати її не будете, тому що при розширенні вона не гортається, правильно ж? Почитаємо. Доброго дня ще раз, шановні колеги. Вітаю всіх учасників вебінару. Сьогодення ставить перед освітянами виклик зберегти і вдосконалити систему освіти. Перед сучасним педагогом стоїть головна задача, яка передбачає не просто забезпечення здобувачів освіти якісними професійними уміннями, а й формування компетентної особистості, здатної до адекватної оцінки подій, спроможної творчо розв'язувати поставлені перед нею завдання, уміло застосовувати на практиці здобуті знання, що підносить на новий рівень значущість новітніх методів і технологій навчання, спрямованих на підготовку такої особистості. Умовою вирішення цієї задачі в освітньому середовищі є поєднання і узгодження логістичних потоків, спрямованих на вивчення професійних навичок та розвиток необхідних м'яких навичок – soft skills. Ці потоки ви бачите на слайді. Успішність та ефективність формування компетентностей учнів залежить від методів та засобів організації освітнього процесу, які застосовуються в площині цих логістичних потоків. На уроках виробничого навчання з професії швачка, кравець, закрійник успішно використовуються інноваційні методи навчання, такі як метод проєктів, майстер-класи, метод воркшопів. Практичний досвід та аналіз результатів досліджень, проведених у закладі, показали, що практика застосування воркшопу є найефективнішим методом, який найкраще поєднує розвиток навичок аналітичного мислення, інноваційності, критичного мислення, комунікативних навичок, командної роботи, тайм-менеджменту, клієнтоорієнтованості, виробничій діяльності здобувачів освіти. Воркшоп перекладається як робоча майстерня.
Це інтенсивний навчальний захід, на якому учасники отримують знання самостійно, перш за все завдяки власній активній роботі. За цією головною ознакою воркшоп протиставляється усім іншим видам навчання. Основні відмінності воркшопу від заходів іншого типу – висока інтенсивність групової взаємодії, активність і самостійність учасників, здобуття актуального досвіду і особисте переживання. Знання, отримані самостійно, в груповій взаємодії найкраще засвоюються. Учасник воркшопу усвідомлює, що всього можна навчитись, треба тільки захотіти. Застосування воркшопів на уроках виробничого навчання сприяють розвитку аналітичного мислення, дають змогу знаходити інноваційні прийоми в досягненні результату самостійно. Участь майстра виробничого навчання зводиться до ролі модератора. Досягається основна мета воркшопу – отримання індивідуального досвіду у вирішенні конкретних завдань кожного учасника. Наприклад, при вивченні теми обробка сукні нескладної технологічної обробки здобувачам освіти була запропонована для виготовлення сукня напівприлягаючого силуету і комплект лекал базового 46-го розміру. Учні отримали конкретні завдання – розробити ескіз своєї сукні, підібрати текстильні матеріали, оздоблення, аксесуари для виготовлення сукні, виконати розкрій деталей і, власне, виготовити сукню. Роль майстра полягала в практичних рекомендаціях при виборі текстильного матеріалу, оздоблень, технології обробки окремих вузлів. Виготовлення сукні перетворилось на цікавий квест. Всі активно долучилися до виконання завдання, обговорювали з майстром оптимальні методи обробки своєї сукні, потім ділились досвідом між собою. В результаті кожним учнем була представлена своя неповторна сукня, якою вони дуже пишалися. Як різновид воркшопу була створена віртуальна майстерня, де розміщені майстер-класи, відеоуроки наших педагогів, мобільні застосунки для проєктування і дизайну одягу, віртуальна виставка, яка допомагає в пошуковій та дослідницькій роботі. Тут можна не тільки отримати нові знання і певний досвід, але й самому долучитись до створення нових продуктів своїй професії. На допомогу приходить діджиталізація і цифровізація освітнього процесу. З появою у віртуальній майстерні дизайнерського мобільного застосунку Fashion Design Flat Sketch виникла ідея створити колекцію одягу з використанням старовинних автентичних технологій виготовлення сучасного одягу. Здобувачам освіти запропоновано з допомогою QR-коду здійснити віртуальну мандрівку краєзнавчими музеями рідного краю і дізнатись, які матеріали для виготовлення тканих виробів були доступні на території нашого краю, дізнатись технології виготовлення одягу і оздоблення. На території Харківщини існувало забуте стародавнє мистецтво виготовлення виробів плетіння коц. Звідси й назва однієї з вулиць міста – Кацарська, яка прямує від Благовіщенського собору до привокзальної площі. Та мало кому відомо, що зобов'язана вона своєю назвою ремісникам, які оселилися за валом Харківського городища на території приміської Залопанської слободи ще наприкінці 17 століття та виготовляли свої рідні довговерсові вовняні килими коци. Харківські ремісники надали кацарству особливих рис, що створило неповторність цього промислу не тільки на теренах України, а й в усьому світі. Головна ознака коців – це геометричний малюнок у вигляді ромбів. Свого апогею кацарство досягає у середині 19 століття. Вівчарство поширюється настільки, що Слобожанщина по кількості овець посідає друге місце після Таврії. Кацарські ж вироби починають рахувати аж десятками тисяч. У такому вигляді вона існує до 70-х років 19 століття, але майже за 10 років занепадає і у 1887 році налічує лише 4 тисячі виробів, не витримуючи конкуренцію з фабричними килимами. Асортимент коців включав такі вироби. Це попони та покривала для коней, малі килимки, які мали назву «міжунки», великі килими, волновки, що використовували для оббивки стін біля ліжка та застилання підлоги. Так звані офіцерські коци – це килими, які виготовляли за малюнком на замовлення. Дослідження унікального напівстраченого ремесла дозволило опанувати давню технологію. Ми постарались відтворити це мистецтво, взявши за основу сучасні матеріали. Виготовлення коц об'єднало здобувачів освіти протягом тривалого часу. Учні і викладачі разом шукали найзручніші методи плетіння, необхідні інструменти, кожен висловлював свої ідеї, які дуже бурхливо обговорювались, приймалися колективні рішення.
Це і є навички аналітичного мислення, інноваційності, живого спілкування, стійкості, стресостійкості, емоційного інтелекту. І всі ці якості розвиваються в постійній взаємодії викладача та учня. Дівчатки. 24 лютого війна внесла корективи в життя кожної людини і закладу освіти. З'явились актуальні потреби сьогоднішнього дня, до яких колектив нашого закладу відразу долучився. В навчальних майстернях шиємо необхідний одяг для наших захисників і захисниць. Виготовляємо патріотичну символіку. Взяли участь в акції «Смілива гривня», яку запровадив Національний банк України. Зібрані учнями та викладачами монети були перераховані на потреби ЗСУ. Наша волонтерська діяльність сприяє розвитку і підтримці командного духу, виховання патріотизму, людяності, взаємоповаги. Варто відмітити, що активність наших учнів виправдала усі наші сподівання. До перемоги разом! Все буде Україна! Шановні колеги, чи є у вас запитання до пані Юлії? Будь ласка. Колеги, дякую, наша діяльність надихає. Ні, дякую, запитань немає. Дякую вам за змістовну доповідь. А також вже у чаті розмістила моя колега Оксана Матішева посилання. Будь ласка, кому потрібно, заходьте, переходьте за посиланням. І запрошую свою наступну колежанку Юлію Прокопенко, методиста науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Будь ласка, пані Юлія, включайтеся. Вітаю учасників вебінару. Маріна Вікторовна, все добре? Бачимо презентацію. Так, вас видно, чутно, презентацію видно, будь ласка. Добре, зараз я тут технічно налаштую. В рамках регламенту часу познайомлю вас з роботою нашого науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області за темою формування передумов професійної інтеграції молоді шляхом осучаснення освітнього процесу. Те, що професійна освіта вже декілька років перебуває на стадії випробувань, це нам відомо, і та біда, яка прийшла до нашої країни, м'яко кажучи, додала мінорної ноти до цього питання. Але ж як ми пройшли минулі випробування, які зробили висновки і з чим прийшли в сьогодення? Тому що на те, що людина має сьогодні, завжди впливає кроки, які вона зробила вчора. Тож, у 2020 році були зроблені кроки саме в напрямку цифровізації предметів професійного спрямування. Спочатку нашим науково-методичним центром були розроблені майстер-класи технологічна модель уроку виробничого навчання. А згодом ми розробили дистанційний курс методичної компетентності майстра виробничого навчання. І, безумовно, така робота дала нам можливість побачити, що в цьому напрямку потрібно робити ще більше кроків, тому що, безумовно, перше те, що саме найголовніше, це педагогічні працівники змогли підвищити свою цифрову грамотність, а ми, як науково-методичний центр, отримали дані для аналізу і зрозуміли, що не вистачає саме цифрового контенту, професійного спрямування, там де чітко було би зазначені професійні прийоми, трудові прийоми для того, щоб здобувач освіти зміг опанувати ті професійні навички професії, яку він обрав. У нас на той час якраз в науково-методичному центрі йшов проєкт «Діджиталізація». І це нам дало можливість. Маріна Вікторовна, скажіть, будь ласка, ми бачимо? Так, ми бачимо синенький проєкт діджиталізації. Маріна Вікторовна після вебінару також розмістить і презентацію, так, Маріна Вікторовна, і колеги зможуть
побачити і ознайомитись і результати, які і висновки, які ми робили в цьому проєкті. Після того, як ми отримали дані для аналізу і зрозуміли, що у цьому питанні потрібна консолідація, нами була створена робоча група, яка почала розробляти навчальний контент, обрали ми професію кухар, і як результат на сьогоднішній день ми маємо ми маємо смарт-курс з професії, в якому є чіткий відеоконтент по темам уроку. Зараз відкрию будь-які, і ви зможете побачити. В цю робочу групу війшли всі заклади нашої Запорізької області. І така робота дала нам можливість на сьогодні саме з професії кухар, щоб професійна освіта працювала і здобувачі освіти могли отримувати чіткі рекомендації по темам урокам. Ви бачите, я сподіваюся, вже відкрилось, є чіткі відео, які дають можливість побачити здобувачам освіти трудові прийоми. Також в нашому смарт-курсі є теоретичний матеріал, є технологічні картки, які дають можливість їм зрозуміти і поетапність дій при приготуванні страв, і також включає в себе цей курс формувальне оцінювання і сумативне оцінювання. Така робота дала, зараз, вибачте, технічно в мене, я тут підвисла, сама себе бачу. Маріна Вікторівна, скажіть, будь ласка, все добре? Ну, ми вас бачимо. Все, то червоне з коріннями. Угу. Це воно? Угу. Так, так, да. Я просто потемніла екран в мене трошки якось. Угу. На сьогоднішній день ми працюємо над пошуком платформи, яка б дала можливість зробити кваліфікаційну атестацію саме з цієї професії, такою вагомою, і полегшити цей етап саме в такому форматі, в якому на сьогодні знаходиться наша країна. Наступні кроки, які ми зробили в цифровізації, це розробка силабуса з чіткими методичними рекомендаціями відповідно до тих компетентностей, які отримують здобувачі освіти. Це такий крок переходу на компетентностно-орієнтований підхід до освіти. Як результат такої роботи, на сьогоднішній день ми маємо активно працюючий YouTube-канал, який дає можливість продовжувати освітній процес і в нагоді нашим педагогічним працівникам, і не тільки. Безумовно, їм користуються і молодь, яка була вимушена бути тимчасово переселена, і це такий вагомий внесок в, скажімо так, професійну інтеграцію в тих містах, де на зараз, можливо, вони перебувають. Безумовно, як результат ще такої роботи, повертаюся. Ми пішли далі. І це нас надихнуло на створення кар'єрного простору, який буде в нагоді для встановлення нашої країни. В цьому кар'єрному просторі ми рекламуємо професії. І заклади нашої області у прямому ефірі роблять майстер-класи, і це такий вагомий внесок, безумовно, також в популяризацію професійної освіти. Зараз я відкрию, і ви можете побачити ті майстер-класи, які у нас вже відбулися, вони є в вільному доступі.
Як результат такої роботи, ми створюємо на нашій офіційній сторінці Facebook професійний серіал, який також буде в нагоді для популяризації професійної освіти. Ви можете з цим всім ознайомитися на нашій сторінці у Фейсбуці. Я сподіваюся, що за регламентом я встигла. Якщо є питання, то я безумовно дам відповідь. Маріна Вікторовна, я можу подякувати за можливість поділитися інформацією і сподіваюся, що досвід такої роботи буде корисним. Пані Юлія, до вас є тут запитання. Перше питання – це по ходу вашого виступу. В які кроки реалізації можна посилання? Я так розумію, що сама презентація, вона… Вибачаюсь, я включила відео. Сама презентація, вона у нас же ж інтерактивна, там є інтерактивні посилання, тобто по самій презентації можна побачити кроки реалізації. Правильно я розумію? Так. Шановні колеги, по завершенню заходу на сайті Науково-методичного центру у новинах будуть доступні всі презентації, як в PowerPoint, так і інтерактивні. Тому ви зможете потім ознайомитись. Наступне до вас питання. Що ви використовуєте для формувального оцінювання? Маріна Вікторівна, зараз я хочу повернутися до попереднього, що стосовно кроків реалізації, щоб було зрозуміло той, хто запитує. Кроки реалізації ви можете побачити так, як Маріна Вікторівна сказала, що будуть в презентації, але ж щоб було зрозуміло, що все те, що зроблено з 2020 року, це все є поетапні кроки реалізації. І на сьогоднішній день те, що ми маємо активно працюючий канал, те, що ми маємо смарт-курс, це все такі взаємопов'язані речі. Одне витікаюче з іншого. Що ви використовуєте для формувального оцінювання? Наступне питання. Зараз, давайте повернемося. Для формувального оцінювання ви маєте на увазі ресурси, які ми використовуємо? Пані Світлано, так, у чаті. Я можу зараз розгорнути це питання, але ж в смарт-курсі, який буде в вільному доступі, ви там все можете побачити. Якщо потрібно, я можу зосередитися на кожному ресурсі, якщо треба. Але це займе час. Пані Світлана написала дякую, тобто я розумію, що вона сама. У презентації так, посилання є, правильно? Так, безумовно, і ви можете там побачити всі ресурси, які ми використовуємо. Посилання на саму презентацію у нас буде по завершенню заходу, пані Світлано, на сайті Науково-методичного центру у новинах. Так, дякую, пані Юлія. Запрошу наступного спікера, Денис Шевчук, викладач Олександрійського професійного аграрного ліцею. Пане Денисе, будь ласка, я прошу вас включайтеся. Так, добрий день. Добрий день, вас видно, вас чутно. Вас вітаю, Олександрійський професійний аграрний ліцей. Зараз я тут запускаю, власне, свою презентацію. Вона буде в мене також інтерактивною. В цій презентації... Так, чи бачите, видно вам? Так, видно. Так, в цій презентації також тут... Ну, я скину, да, я розумію, що треба буде скинути в діалогове вікно відповідно посилання, за допомогою якого ви зможете перейти, ознайомитись. Ну, і тут є і відео, і посилання активні, і вправи. Тема мого виступу – це використання практичного кейсу при викладанні предметів сільськогосподарського напрямку. Я викладач професійно-теоретичної підготовки Шевчук Денис Володимирович, Олександрійського професійного аграрного ліцею. Хотів би висловити таким, користуюся моментом, да, можна сказати, бо наша методист Коротинська Тетяна Михайлівна запропонувала висвітлити, да, свою працю, свої напрацювання. Ну і відповідно сказала мені, що це буде проходити на відповідно в Запорізькій області. А я якраз саме в Запоріжжі навчався. Це в Запорізькому технічному університеті, машинка так ще називають, да? Хто знає, хто чує, то якось, коли я чую Запорізьку область, Запоріжжя, то якось трошки стає
в цей час тепліше, да, на душі, але все ж таки хотів би висловити слова підтримки, ну, для нас всіх, да, як і Україна, ну і відповідно Запорізька область. Знаю, що там трошки ситуація така, ну, тяжка, нестабільна. Але все ж таки працюємо, да, і продовжуємо працювати. Тобто хотів би вас ознайомити, да, для висвітлення. Ну, сьогодні використовую це онлайн-редактор цифрових посібників BookCreator. Так. Продовжуємо. Зараз перегортаю. О, перегорнулося. Головним завданням професійної і професійно-технічної освіти є якісна підготовка кваліфікованих робітників. Уп'ять же з урахуванням потреб ринку праці. Сьогодення вимагає від професійної освіти підготувати конкурентоспроможного, да, фахівця, здатного самостійно виконувати будь-які виробничі завдання. Викладачі професійно-теоретичного напрямку та майстри виробничого навчання Олександрійського професійного аграрного ліцею постійно опановують нові технології, удосконалюють вміння та навички заохочування до активної діяльності здобувачів освіти. Не як виконавців поставлених завдань, а як творчих особистостей, здатних до активного пошуку і втілення інноваційних технологій виробництва. Використовуючи інноваційні технології викладання, переконався, що новітні освітні технології передбачають не просто отримання знань, а творче відношення до них, сприяють формуванню і вихованню освіченого творчого, професійного, здібного, кваліфікованого робітника. Кейс-технологія як навчальний метод використовується для того, щоб задіяти комунікативні та творчі здібності учнів, навчити їх здобувати знання та сформувати відповідні професійні компетентності. Кейси спрямовані на формування навичок, розвиток вміння критично сприймати медіаконтент, міркувати, аналізувати, робити висновки, аргументувати власну думку, знаходити і оцінювати необхідну інформацію. У практичному кейсі учням пропонується для осмислення реальна виробнича ситуація, опис якої не тільки відображає певну проблему, а й актуалізує комплекс знань, які необхідно засвоїти при вирішенні поставленої задачі. При організації викладацької діяльності за дистанційною формою використовую безкоштовний веб-сервіс Classroom, який дозволяє швидко створювати та впорядковувати уроки, завдання, виставляти оцінки, залишати певні коментарі та спілкуватися з учнями, поширювати матеріали. Оволодівши програмою Classroom та визначивши переваги, пріоритети програми, педагогічні працівники та керівництво нашого ліцею стало її використовувати. Маємо офіційну ліцензію на використання. У цьому сервісі проводжу такий вид роботи. Це створюю навчальні курси. Зараз на цьому слайді ви бачите всі, ну, тут всі мої курси, да, з предметів, групи. Ділюся освітніми матеріалами, створюю завдання, розміщую посилання на виконання завдання та матеріали. Це відео, зображення, певні симулятори. Перевіряю рівень засвоєння знань і відслідковую прогрес успішності кожного. Одна із форм роботи на уроці все ж таки залишається старий добрий PowerPoint. Це візуальний та графічний додаток, який використовується головним чином для створення презентації. Працюю в двох основних режимах. Це створення презентації до уроку та демонстрація презентації під час уроку, да, та позакласних заходів. Використовую при всіх формах навчання та проведення уроку. Так, наприклад, з предмету агротехнологія створюю відповідну презентацію до уроку, в якій висвітлюю тему уроку, ну, тему курсу, да, також основний теоретичний матеріал висвітлюю, бачите, біологічні методи боротьби з бур'янами, закони України про пестициди і агрохімікати. Будь-який час можу повернутися до потрібного слайду, да, та привернути або наголосити, да, на якихось певних моментах та приділити більшу увагу у вивченні на якісь деталі. Під час проведення уроку пропоную переглянути відеоматеріали. Ось якраз я вам демонструю зараз. Зараз клацаємо.
Так, запускається відеоматеріал відповідно до теми уроку. Продовольчої і економічної безпеки країни. Наша держава має потужний потенціал задля зростання наманітними шкідниками, найбільш поширеними серед яких є пшенична нематода при ураженні в колосі рослин. Ну, відповідно, під час перегляду такого відеоматеріалу ми виконуємо різноманітні завдання, вправи за фрагментами переглянутого ролика. Вставляю відеопосилання на виконання вправ. Так, ну ось є ще таке, демонструю відео за темою уроку. Це біологічні методи боротьби зі шкідниками. Які ви знаєте біологічні методи боротьби зі шкідниками? Третє тисячоліття до нашої ери згадується так, про спустошливі в кого буде кому буде цікаво, то перейдете, переглянете. Одним із видів домашнього завдання це створення є презентації учням з теми уроку для висвітлення або доповнення, обговорення вже на уроці, да, але спікером являється вже учні. За допомогою слайдів на дошці, якщо це ми очно навчаємось, або якщо дистанційно, то на моніторі або на мобільному телефоні розташовую посилання та QR-код, да, з відповідним, ну, щоб учень мав змогу перейти, виконати певну вправу або перейти на відповідний урок. Використовую онлайн-сервіс LearnUp, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Він є конструктором для розробки, зберігання інтерактивних завдань з різних предметних дисциплін, за допомогою яких учні можуть перевірити, закріпити свої знання в ігровій формі. Маю свій комплект вправ до кожного предмета. Ось тут справа внизу – це якраз фрагмент зображень, да, відповідних вправ по предметах. Під час уроку, наприклад, трактори, системи живлення, тема уроку – це форсунки. Використовую попередньо створену вправу – це фрагменти. Зараз я її вам продемонструю. Запускається ця. Упряжеш це для закріплення та вивчення будови, да, роботи форсунки. Вправі треба подати ось завдання, вибираю, допустимо, там шосту. Да? Відповідно, що є фрагмент, і я мушу позначити, відповідно, що зображено на цьому фрагменті з цією позначкою. Да? Тобто тут, ну, пружина. Ось з'являється вже і так далі, там вирішується ця вправа. Так. Ну, опять же, відповідно, за QR-кодом, да, або активним посиланням. Одним із прикладів завдання з предмету агротехнологія, тема уроку – це методи захисту рослин від бур'янів, шкідників і хвороб, є розв'язок кросворду. Опять же ж, переходимо за QR-кодом або активним посиланням на вирішення цього кросворду. Ну, тут у нас в цьому підручнику цифровому я поробив такі скрепочки, да, щоб вам швидше це все можна було перейти, якщо хтось буде переглядати. Опять же ж, ви бачите завдання, урок номер 32, методи тема, да, уроку. Нажимаємо ОК, учень нажимає, ну і відповідно, що проходить, розв'язує. Ну, як розв'язати кросворд, тут що треба просто заповнити пусті клітинки. От, допустимо, що зображено процес, да, учень навчався, знає, що це процес оприскування, він вводить, відповідає на питання, пусті клітинки заповнюються. Пізніше з'являється вже заключне слово, яке зашифроване в цьому кросворді. Внизу, да? Тобто це є сигналом для мене, що учні опанували цей матеріал уроку, ну і відповідно я роблю певні висновки. Також можу як і перевіряти, так і контролювати учнів, да, як вони виконують, можу виявити якісь прогалини в знанні та повернутися вчасно до вивченого матеріалу, щоб відповідно пояснити або досконалити знання. При вирішенні кросворду, як я вже казав, ключове слово діти, учні розгадали, тобто це є для мене сигналом, що вони вже опанували цей урок.
Під час провадження дистанційного та змішаного навчання виникає потреба у проведенні контролю знань дистанційно. Для контролю знань використовую безкоштовний інструмент для збирання інформації за допомогою опитувань. Це форма зворотнього зв'язку, тестування Google форми. Як форма проведення тематичних, поетапних, директорських робіт, також вона можлива. За допомогою посилання або QR-кода учням пропонується перейти та виконати тест. Після тестів відповідно отримує результати. Ось зліва вверху видно, да, що учень здав ці тести. Отримую результати. Можу переглянути статистику по відповідях на питання, за допомогою якого ми можемо зробити певні висновки. Да? Якщо статистика показує, справа внизу, що відповіді учнів групи на окремі питання була невірна, або відсоток учнів дуже малий, да, там буквально ось на цьому слайді внизу справа показується, що 7% лише дали правильну відповідь з цього питання. Тобто я можу зробити висновок, що з класу загальної кількості учнів лише 7% засвоїли іменно це питання. І я можу вчасно повернутися знову ж таки і попрацювати з дітьми іменно з цих питань, на які вони не вміють або не змогли правильно дати відповідь. Я як викладач не можу уявити без себе без дошки або крейди, адже саме вона значно спрощує подачу навчального матеріалу. На дошці зручно малювати схеми, можна творчо розмістити наочні матеріали. Також це чудова річ для інтерактивної роботи на уроці. Саме тому я використовую Google Jamboard. Да, це інтерактивна віртуальна дошка. Вона дозволяє мені демонструвати ключову інформацію під час уроку. Також одночасно взаємодіяти з усім класом під час уроку у режимі реального часу. Під час уроку можу фіксувати ідеї учнів. Зараз я вам продемонструю, як відбувається, ну, як відбувається саме пояснення матеріалу, це роботи сівалки в реальному часі, але я тут це відео якби прискорив. Зараз я вам його демонструю. Тобто тут можна щось створювати, запис та малювати за допомогою цілого набору функцій, здійснювати опитання з використанням спеціальних шаблонів, завантажувати зображення та окремі шаблони для пояснювання роботи, наприклад, регулювання плугу, роботи сівалки та двигуна, привертати увагу учнів до окремих частин пояснювального матеріалу. Тобто це, як би сказати, інтерактивна дошка, да, яка замінює нам ту дошку, ту крейду, яка є у нас в класі з вами. Але при тих ситуаціях, яка зараз є в нашій країні, то ми не можемо так користуватися повноцінно дошкою, яка в нас в класі. І вона так само сумує за тими нашими діями попередніми, за мирним життям. Для ознайомлення з предметом та проведення позаурочних заходів використовую BookCreator. Це простий інструмент для створення електронних посібників. Як приклад, до Дня працівників сільського господарства створений електронний посібник, в якому висвітлено історія розвитку та становлення сільськогосподарського машинобудування в Україні. Хотів би вам продемонструвати цей підручник. Також є посилання, ви, якщо переглянете повністю всю презентацію, так, то також зайдете подивитись цей підручник. Тут можна, так само, як і в моїй презентації, є така іконка динамік, можна її вімкнути, почуєте повністю зміст. Тобто, ну, зміст або текст, не потрібно його читати. Тобто вони є мультимедійні. Ну, я не впевнений, чи ви почули, що тут говориться, але за тим посиланням воно у вас дуже в добрій якості буде звучати. Так, тобто... я його розмістила у чаті, шановні колеги. Пані Денисе, ви завершите нас регламент. Вибачте, багато інформації, хотів би дуже поділитися.
Так що я закінчую. Шановні колеги, чи є у вас запитання, будь ласка, до пана Дениса? Якщо є, будь ласка, ставте або прописуйте. У чаті я розмістила посилання на посібник, а також посилання на попереднього спікера Юлію Прокопенко. Тетяна Полянська, скажіть, будь ласка, чи ви підняли руку, чи ви випадково, чи у вас є питання? Будь ласка, якщо є питання, ми чекаємо. І дякую, питання немає. Це я просто довго не могла підключитись, і це проголосувало, що я є, тому що... А, зрозуміло. Добре, це зрозуміло. Дякую. Пане Денисе, то, мабуть, до вас запитання немає. Дякуємо вам за змістовну доповідь. І запрошую наступного спікера. Будь ласка, ага. Наступного спікера Юлія Калмикова, заступника директора з виховної роботи Перещепинського професійного ліцею. Я сподіваюся, що зробила правильний наголос. Пані Юлія, будь ласка. Добрий день. Вітаю, шановні організатори, вітаю, шановні учасники такого чудового заходу, вебінару. Я трохи більше місяця заступником з виховної роботи Перещепинському професійному ліцею. До того працювала більше 6 років уже майстром виробничого навчання, викладачем. А сьогодні я хочу вам показати просто таку більш якби інформаційну частину онлайн-ресурси під час дистанційного навчання. Наскільки ми всі розуміємо, що ми всі, кожен з нас використовує на уроках, на заняттях, особливо зараз в умовах воєнного часу, дистанційну форму навчання. І одним із самих актуальних напрямів розвитку сучасної освіти є якраз впровадження технологій дистанційного навчання у навчальний процес. І дистанційна форма навчання дає можливість створити систему безперервного самонавчання. Тобто сьогодні в нас буде такий коротенький план ознайомлення, і ще хотіла довнести інформацію, що буде дистанційне навчання оговорюватись, просто буде перелік, якби дорадча інформація, які освітні платформи у нас буде, і, звичайно, висновок. Також я хочу ще додати потім під час своєї коротенької розповіді про те, що які є онлайн-платформи і які я їх використовую в своїй роботі. Я думаю, не тільки одна я це використовую. В Україні від 25.04.2013 року затверджене положення про дистанційне навчання, і останні зміни внесені 8.09.2020. За цим положенням під дистанційним навчанням розуміється індивідуалізований процес набуття знань, умінь, навичок, пізнавальної діяльності людини. Для більшості з нас, звичайно, необхідно постійно дивитися і слідкувати за новими технологіями інформаційними. І тобто час зараз відбувається великих змін, і змін також у розвитку науки, особливо у здобуванні освіти, особливо із здобувачами освіти, які надто цікавляться і дуже полюбляють користуватися дистанційною формою навчання і різними смартфонами, гаджетами. Дистанційні платформи для навчання, саморозвитку та отримання допомоги і перевіреної інформації за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України. Це я брала цю інформацію саме на сайті Міністерства освіти і науки України. Тому мені б дуже б хотілося ще раз на це звернути увагу. Перше, це як Google Meet. Такий сервіс відеотелефонного зв'язку, розроблений компанією Google. Переваги платформи: організація відеозустрічей, онлайн-занять із здобувачами освіти. Заняття може тривати безперервно до 300 годин. Хороша якість зв'язку. І я особисто теж часто використовую цю платформу. Наступна платформа у нас Zoom. Я думаю, теж кожен з нас з цим стикається часто в своїй діяльності. Також програма для організації відеоконференцій, відмінний зв'язок, демонстрація екрану, інтерактивна дошка, запис відеоконференції. Але теж тут деякі є нюанси, деякі є по часу, обмеження часу, тому Zoom інколи для мене не такий цікавий. Наступний у нас Teams.
теж суперплатформа, якраз центр для командної роботи від Microsoft, який інтегрує користувачів в міст і засоби для ефективнішої роботи. Наприклад, ми в своїй роботі, в нашій колеги теж використовуємо, тому що хто дуже спільному робочому середовищі об'єднуватись і дивитися свої завдання, переглядати навчальні постійно і виконувати, як ми зараз розуміємо, що в нас електрозв'язку, так, інтернет-зв'язку і електропостачання. Також хороші корпоративні програми Teams пропонує. Також Google Classroom. Теж така центр для командної роботи, безкоштовний веб-сервіс для навчальних закладів і для якраз має інтеграцію з Google Диском та Google Календарем. Мені дуже подобається Google Classroom, я в своїй роботі його використовую і досить таки успішно та ефективно для оцінювання знань здобувачів освіти. Також це є продуктивно в нашій ситуації, коли здобувачі відсутні, наприклад, відсутній зв'язок у них, і вони можуть вийти саме за своїм часом, тобто в зручний момент. І також подобається, що оцінки роботи фіксуються і за датою надсилання, тобто я можу встановлювати певні дати і перепровіряти. Допомагає мені це швидше та персоніфікованіше стежити за кожним здобувачем освіти, тобто за кожним користувачем. А також є таке, як Canvas Network, це вже я хочу сказати, що проєкт Canva Network відрізняється великою різноманітністю курсів. Ага, там додали, що безкоштовно. Так, так, дійсно безкоштовно. Дякую за інформацію. Так, це дійсно безкоштовно, і це дуже для нас, для педагогічних працівників, ну, такий приємний бонус. Проєкт Canva Network відрізняється великою різноманітністю. Це я означаю, які є проекти, де можна навчатися. І вони не мають єдиного підходу до викладання, і курси тривають 2-3 тижні. Також тут цей проєкт пропонує безоплатні, умовно безоплатні та платні курси. Це звичайно, дуже хороше. Я вам рекомендую, якщо хтось ще не використовував. Також я своїй діяльності для підтвердження рівня своїх знань, тому що я себе постійно, скільки пам'ятаю, стільки я навчаюсь, так само рівня знань своїх учнів, здобувачів освіти, рекомендую Прометеус. Я думаю, всі, майже всі про це знають. Якщо не знаєте, то, будь ласка, використовуйте. Дуже, звичайно, надзвичайна платформа, безоплатна онлайн освіти. Вона створена в 2014 році. Серед її партнерів найкращі заклади вищої освіти нашої держави. Прометеус надає безповну можливість лідерам публікувати та розповсюджувати курси. Курси надзвичайно корисні і вони йдуть в ногу з часом. Не буду продовжувати, там все в мене написано. Рекомендую, однозначно. Також надзвичайно крутий ETERA, Education ERA. Це освітній проєкт, що має на меті зробити навчання в Україні якісним і доступним. Курси безоплатні, надзвичайно такі от життєві, дієві та корисні у нашій діяльності освітянській. До кожної лекції завдань додається конспект, супроводжуючий матеріал, ви для себе його можете потім зберігати і пригадувати в пам'яті. І навчатися, звичайно, можна в будь-який зручний час. А успішність підтверджується сертифікатом. До речі, так само, як і в Прометеус платформі. І наступне. Також, в мене там зараз висновок, але я ще хочу дещо сказати. Також є такі надзвичайні круті портали, які для нас, освітян, це, як знаєте, така як допомога, як дійсно основа, платформа для успішного викладання. Тому що коли цікаво викладає викладач, учням хочеться навчатися, учням хочеться самостійно вдосконалюватись. А наше завдання вчителя, от я вважаю так, моє завдання вчителя – це щоб загорівся той вогник жаги до знань в кожного учня, в кожній учениці. Тому що коли дитина самостійно далі буде продовжувати навчатись, це мені плюс.
Це плюс моїй викладацькій діяльності, моїй роботі. Це моя ефективність роботи. Я так вважаю. Отже, є такий портал, як Дія, цифрова платформа. Це проєкт президента України. Його втілює Міністерство цифрової трансформації в рамках своєї мети – навчити громадян цифрових навичок. Платформа «Дія. Цифрова освіта» запустила навіть серіал для вчителів. Є такий серіал «Карантин. Онлайн-сервіси для вчителів». Рекомендую, ви піднімете і покращите свою цифрову грамотність. Проходьте. Я проходила неодноразово і дуже завдячую президенту за таку можливість та Міністерство цифрової трансформації. Також є інтерактивна онлайн-платформа GIOS. Це там ідуть уроки, завдання, тести і допомагає організувати змішане та онлайн-навчання. Також є всеукраїнська освітня мережа для вчителів. Я думаю, ви знаєте, щоденник UA. Також є Освіторія, неприбуткова громадська спілка, і яка допомагає змінювати і розвивати освіту в Україні. Діє навіть школа тренерів нової української школи. Також є така платформа, як Alearn. Освіторія – теж проєкт громадської спілки Освіторія. Це безкоштовна гейміфікована платформа з навчальними онлайн-курсами, тестами, вебінарами для всіх, хто бажає навчатися та успішно скласти НМТ. Так, ЗНО. Також така цікава, як MySchool.ua – навчальне онлайн-середовище для школярів. Але я на цьому не буду надто зациклюватись, тому що все-таки я в профтехосвіті працюю більш дорослими. На урок, доступна освіта, освіта.ua ще можна перераховувати, але я вам назвала такі найбільш вживані та використовую, які я в своїй діяльності. Отже, використання онлайн-ресурсів під час дистанційного навчання надає здобувачам освіти та викладачам доступ до нетінної інформації, підвищує ефективність самостійної роботи, дозволяє педагогам реалізувати нові форми та методи навчання із застосуванням онлайн-сервісів. Дякую за увагу. Шановні колеги, чи є запитання до пані Юлії? Дякую вам за такий змістовний виступ, за таку велику кількість сервісів. Дякуємо. І я запрошую наступного спікера. Оксана Нескоровна, майстер виробничого навчання Державного професійно-технічного навчального закладу Полтавське вище професійне училище імені Чепіги. Будь ласка, пані Оксано, я вас бачу, а зробіть так, щоб ми вас ще й чули. Пані Оксано, ми вас не чуємо. Доброго дня, шановні колеги. Дуже тихо якось. Тихо? Трошки гучніше. Зараз спробую. Зараз. Ну, трошки зараз, краще зараз. Стало, а може ближче просто. Давайте спробую краще так. О, так от. Добре, добре. Да, добре. Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні вітаю нас всіх разом. Сьогодні вашій увазі пропоную переглянути колективну роботу кейс технологій у професійній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників за професією кондитер. Я доповідач Оксана Нескоромна. Сучасні ринкові відносини призвели до зростання вимог роботодавців сьогодні до рівня професійної кваліфікації сучасних робітників. На ринку праці сьогодні більш конкурентоспроможні ті, хто володіє високою професійною культурою, яка передбачає, крім глибоких професійних знань, умінь і навичок, вироблення не споживацького, а активного творчого ставлення до навколишньої дійсності. На уроках виробничого навчання майстер повинен системно підходити до формування професійних компетентностей майбутніх кваліфікованих робітників. Завдання майстра – це не тільки підготовка учня на рівні певної кваліфікації, але й виховання творчої особистості, здатної самостійно мислити, робити висновки, бути спроможною до творчих ідей і освоєння нових технологій. Професія кондитера творча, тому молодий працівник може принести значно більше нових ідей і втілень, ніж досвідчений. Комп'ютерно-орієнтований кейс, його величність «Бисквіт» дає змогу підвищити ефективність уроків виробничого навчання, спрощує завдання здобувачів освіти у пошуку інформації, тобто більше знань
та швидше засвоєння за менший час, а для майстра зекономити час на підготовку до уроку. Електронний кейс буде корисним як для здобувачів освіти, так і для майстрів виробничого навчання та викладачів професійної теоретичної підготовки з професії кондитер. Здобувачі освіти вчаться працювати з інформацією, розглядати тему з різних боків, відокремлювати важливе, розпізнавати та аналізувати ключові аспекти. Та навіть якщо він не знає точної відповіді на одну з проблем, він зможе сформувати перелік необхідних питань, визначити, до якої галузі вони належать і де шукати необхідні відповіді. Кейс-урок містить усі необхідні інструменти, завдання і питання та інші елементи, які дозволяють зробити його цікавим, корисним та мотивуючим, таким, який надасть і знання, і навички, і компетенції. За допомогою цього кейсу ми намагалися розвинути такі компетенції, як критичне мислення, кмітливість, співробітництво, системне мислення, комунікабельність, командність, спілкування, вміння вчитися і персональна відповідальність. Мета нашого проєкту – це навчання здобувачів освіти дослідницьким методом в умовах дистанційного навчання, маючи доступ до інформації, зібраної в одному ресурсі, проекспериментувати і проаналізувати виробничі завдання. Переглядаючи презентацію, ви можете побачити, як ми вже застосували колективну роботу при проведенні уроку виробничого навчання. На сторінках кейсу ми застосували зведену до мінімалізму текстову інформацію, кольорові малюнки, приємні для сприйняття, зручні переходи на додаткові матеріали. Зручні переходи на картки, інструкції, на відео і вправи. Зараз ви можете побачити наочно, як ми використовували це для контролю. Відкривається у вас? Відчуйте. Сіре віконечко. Відкривається з інтернету, можливо, проблеми. І діти можуть під час уроку переглянути відеоматеріал. Коротенький. Дякую вам за. Окей, відео. Угу. З проблеми з інтернетом, мабуть. Сірий екран, у вас. Не демонструється? Ні, нічого не демонструється. Можливо, ми спробуємо через саму презентацію зайти, через сам урок. При перевірці здобутих знань були використані цифрові інструменти Google, онлайн-сервіс Learning Apps. Видно вправи вам? Презентацію вам видно? Презентацію видно. Ага, добре. Для зручності, щоб виконати тренінгові вправи з кейсу, можна буде просканувати QR-код або перейти за посиланням. Ще одна перевага кейсу року – це допомога наочно переглянути міждисциплінарний підхід, розвинути вміння дивитися на завдання з позиції різних дисциплін. У перспективі це допомагає здобувачам освіти глибше розібратися в складніших завданнях. Урок створює не тільки асоціації, але й стійкі зв'язки між дисциплінами, надає можливість укласти в єдину картину знання із різних предметів. При перевірці використали такі види опитування, як ребус 1. Цифрові інструменти Google, онлайн-сервіси, Learning App і багатофункціональний інструмент WordWall і Google Jamboard. Основні цілі, які ми переслідували при застосуванні кейс-методу на практичних заняттях, це відпрацювання навичок при використанні концептуальних схем, ознайомлення майбутніх кваліфікованих робітників із схемами аналізу практичних ситуацій, відпрацювання навичок групового аналізу проблем і прийняття рішень, розвиток корпоративних умів – це робота в одній команді, компетентного ділового спілкування і професійного мовлення,
та індивідуальне коригування завдання на самостійну роботу. Того, чи переглянути урок більш детально, може скористуватися посиланням. Робота дуже цікава і змістовна, робота цілого колективу, яку ми рекомендуємо до перегляду. Дякую за увагу. Дякуємо. Будь ласка, приберіть демонстрацію робочого столу. Шановні колеги, чи є запитання до пані Оксани? Так. Зупиніть, будь ласка. Шановні колеги, чи ви бачите? Я також бачу презентацію, а ви бачите? Ага, все, дякую, прибрали. Запрошую наступного спікера. Олену Ільєнку, викладача Державного навчального закладу Запорізький професійний ліцей автотранспорту. Будь ласка, про пані Олен. Так, доброго... І чую. Доброго дня, шановні організатори, доброго дня, шановні учасники конференції. Я рада вас вітати. Насамперед хочу привітати всіх з чудовим святом, звичайно, яке сьогодні, з Днем Миколая, побажати нам усім якнайшвидшої перемоги, творчого натхнення, спокою, так, щоб ми могли далі, звичайно, продовжувати нашу професійну справу на гідному рівні. У нас також зараз немає в навчальному закладі інтернету і то електрики. Якщо буде якісь проблеми, будь ласка, повідомте. Проблеми маються на увазі з трансляцією, тому що не завжди я можу це помітити. Значить, матеріал, який я пропоную до вашої уваги, має назву «Використання кейс-методу як інтерактивного методу навчання на уроках української мови і літератури». Я в Запорізькому професійному ліцеї автотранспорту працюю небагато, менше півроку. Це є, скажімо так, і мій весь досвід у профтехосвіті. До цього я працювала весь свій трудовий досвід викладачем в школі, вчителем. Пані Олено, вибачте, я вас переб'ю трошечки, а презентацію ви будете демонструвати? Так, я ще не дійшла. Так, звичайно, будь ласка. Я просто так. Я для чого це пояснюю, що таким чином зумовлена, таким чином буде зумовлене і мій виступ. Саме є екран. У мене пише, що є. Є екран. Не той екран у вас є. Кейс-метод. Ось, так, вже видна презентація. Ось, видно, все є тепер, так? Якщо можна, збільшіть, будь ласка, його. Спробуйте. Я не знаю, як тут можна. А, це ви зайшли. Ось, воно. Я через Google Deck зайшла, тому що інтернет висить, він дуже нестабільний. Ну, давайте робіть, як можете, хоч маленьким робіть його. Так, значить, будь ласка, шановні присутні, я зосереджуюся на тому, що я викладачка дисциплін загальноосвітнього циклу, тому моя презентація, можливо, комусь здасться мало інформативною, але я, на жаль, не мала змоги зробити достатньо фото за ці 4 місяці, що я працюю в цьому закладі освіти. Але тема надзвичайно цікава, в тому розумінні, що це інтерактивні методи навчання, різновиди інтерактивних методів навчання, використання кейс-методу. Так, отже, Метод кейсів – це сучасний спосіб навчання, який ефективно використовують зараз на сучасному етапі розвитку освіти. Перед учнями намагаються ставити такі завдання, які можна ще інакше сказати, проблеми різної складності, які вимагають розв'язувати, які вчать учнів бачити суть проблеми з погляду дії, а не аналізувати саме якесь питання на відстані. І саме проблемне навчання найкраще іноді допомагає подолати ту прірву, яка утворюється часто між теорією та практикою. Значить, отже, суть кейс-методу полягає в використанні конкретних життєвих ситуацій, які, власне, називаються кейсом. Ці конкретні життєві ситуації обговорюються,
піддаються спільному аналізу. На їх основі виробляються рішення з учнями з певної навчальної дисципліни. Зрозуміло, що кожна така ситуаційна вправа, тобто кейс, має свою мету і чітко виражений характер. Це завжди моделювання ситуації, яка може трапитися в житті учасника навчального процесу. І, звичайно, що те рішення, яке знайде у навчанні, під час навчання учасник кейса, може бути як і показником компетентності і професіоналізму учасника, так і в подальшому може справді бути як варіант реального вирішення проблеми. У кейс-технологіях не даються конкретні відповіді. І це саме спонукає до творчості і до самостійності у розв'язанні проблем. У кейс-технологіях відповіді на питання слід знаходити, звичайно, самостійно. Що це дає для учня? Для учня це насамперед дає те, що учень формує свій здобувач освіти, формує свій життєвий власний досвід, вчиться аналізувати ситуацію і, звичайно, отримує погляд на цю проблему, погляд або колективний, або власний. І вже на основі цього погляду, уявлення про проблему, здобувач освіти формує своє розв'язання тієї чи іншої ситуації. Значить, які ми можемо визначити, цілі для кейс-технології? Це аналіз інформації, тобто кожен здобувач освіти аналізує інформацію відповідно до своїх, скажімо так, потреб і здібностей самостійно або ж у складі групи. Це пошук ключових проблем запропонованого завдання, пошук відомостей, які необхідно вирішити які необхідні для вирішення завдання, пошук альтернативних шляхів розв'язання завдання і, як наслідок, обрання найкращого рішення та складання плану дій. Основними етапами для кейс-метода, переваги кейс-технології. Добре, значить, переваги. Чим корисний кейс-метод або метод ситуаційних вправ? Зрозуміло, що він якнайповніше відображає інтерактивність навчання і дає змогу наблизити процес навчання до реальної практичної діяльності майбутніх спеціалістів. Кейс-технологія формує винахідливість, розвиває уяву, розвиває здібності проводити аналіз, діагностику проблем. Кейс-технологія передбачає командний, насамперед, характер пізнавальної діяльності і творчий підхід до поєднання теоретичних знань і глибоке занурення у ситуацію. Також інтерактивні методи навчання взагалі і кейс-технологія, зокрема, формує інтерес і позитивну мотивацію до навчання. Кейс-метод дає змогу виявити різноманітні точки зору, розвинути навички аналізувати та мислити критично. Так, добре, далі, будь ласка. Значить, не завжди кейс-технологія – це така технологія педагогічна, яка, скажімо так, щоразу не вживається, не використовується викладачами. Тому я хочу зосередити вашу увагу на тому, що кейс-технологія має свої особливості для початку. Значить, якщо, наприклад, здобувачі освіти мають уявлення про інтерактивні методи на уроках і викладач добре регулярно їх використовує, але разом із тим кейс-технологія потребує початку з вирішення простих завдань, тобто не треба виставляти завдання якесь одразу складне для вирішення. Найкраще заздалегідь підготувати та запропонувати учням ресурси, щоб вони могли ознайомитися для вирішення конкретного кейс-завдання. Передусім, варто розробити загальні правила роботи в команді, тому що не кожен, наприклад, учасник команди знає, що буде найкраще для
досягнення спільного результату якнайшвидше. Значить, надзвичайно важливим є давати можливість здобувачам освіти рефлексувати на кожному етапі вирішення проблеми, тобто власні емоції, власні враження здобувач освіти також повинен це озвучувати. Важливо допомогти учням розміститися в приміщенні у зручний для них, для спільної роботи спосіб. І, звичайно, тайм-менеджмент – це неодмінна річ, якої треба суворо дотримуватися, щоб не вийти за межі заняття. На кінцевому етапі роботи, команда, яка працює з кейс-методом, повинна вміти гарно, позитивно презентувати результати своєї роботи таким чином, щоб справити певне враження позитивне. І таким чином викладачу потрібно постійно звертати увагу саме на навички презентувати результати своєї діяльності. Значить, при цьому роль викладача. Викладач не повинен бути тією особою, як це, наприклад, вчитель в загальноосвітньому закладі. Треба давати більше творчих можливостей для здобувачів освіти. Роль викладача при використанні кейс-технологій суттєво відрізняється від звичайного навчання. Викладач може взагалі передати свої повноваження учням і здобувачам освіти, стояти, спостерігати за тим, як відбувається заняття. Втручання викладача в роботу повинно бути обмеженим і лише винятково потрібним і зводитися лише до регулюючої функції або ж до ролі спостерігача, як я вже сказала. Важливим є емоційна підтримка, яка повинна йти від викладача. Учнів треба підбадьорювати, говорити, вказувати на їх сильні сторони у використанні саме у вирішенні того чи іншого питання. А ось слабкі сторони варто так побіжно і, скажімо так, більше не виправляти їх, а давати рекомендації, тобто щоб учні не відчували, що вони щось не вміють робити. Використання кейс-методу відкриває широкий простір, зрозуміло, для розвитку, для творчого розвитку насамперед. Ну і поступово я якраз наближуюся до того етапу, коли я хочу розказати про ті ж інтерактивні, які ж саме інтерактивні технології, саме як елементи кейс-технологій, можна використовувати викладачам дисциплін загальноосвітнього циклу, ось як я, наприклад, на уроках української мови та літератури. Це загальновідомі усім вправи: мікрофон, мозковий штурм, займи позицію, незакінчені речення, почергові запитання, коло ідей, карусель, акваріум, 2-4 всі разом. Це не всі вправи, трошки зупинюся, наступно далі ще скажу. Значить, кожна із цих вправ має свою специфіку, але зрозуміло, що у будь-якому випадку викладач повинен орієнтуватися на суть цієї вправи і активно залучати здобувачів освіти саме ось до творчих технологій. Незакінчені речення – найпростіша вправа, з неї варто починати. Коло ідей вже, звичайно, більш складна вправа для тих, хто, скажімо, вміє вже міркувати, для тих здобувачів освіти, хто має гарно розвинене усне мовлення. 2-4 всі разом, чітко виражена командна робота, ми бачимо. Мікрофон також, вправа для початкового, скажімо так, рівня взаємодії. Але, тим не менше, на початковому етапі дуже гарно включаються в роботу учні. Так, далі, будь ласка. І ось такий ще є в нас варіант. Перехресна дискусія, це вже зрозуміло для більш таких досвідчених здобувачів освіти, які на заняттях постійно мають справу із інтерактивними технологіями. Дискусія, діалог так само.
палітра вражень, словесна дуель. Це вже вправи, які можна чудово використовувати на прикладі, скажімо так, будь-якої теми з української літератури. З мовою трошки обмеженіше, тому що там більше навчального наукового матеріалу йде, але все одно. І ось є один із цікавих також методів, технологія «Шість капелюхів мислення», який також вдало презентує творчі технології навчання. Значить, капелюхи, як ви бачите, поділяються за кольором. В кінці кожного, наприклад, заняття можна вживати різні кольори цих капелюшків. Упродовж заняття також варто починати, ось, наприклад, із колір у нас іде, колір білий. Значить, аналізуємо запропоновану ситуацію, оголошуємо основні факти, відомості, висловлюємо особисте ставлення до ситуації, аналізуємо, яка потрібна інформація. Червоний капелюшок символізує емоції, інтуїція, почуття. Здобувач освіти у команді кожен може висловитися. Які у мене з цього приводу виникають почуття з цього питання, наприклад? Зелений, чому їх шість, тому що вони за кольором капелюшки. Зелений капелюшок відображає творчість ситуації, почуття гумору, різноманітні нові ідеї. Чорний капелюх, зрозуміло, це критика, негативна, негативний бік, але це все-таки формування критичного мислення таким чином відбувається. Чи правда це, чи це спрацює? Кожен здобувач освіти може, скажімо так, обирати або собі певну роль, залежно від кольору капелюшка, яку він хоче грати в цій ситуації, або ж вже вміти вчитися висловлюватися саме за потребою. Жовтий капелюшок. Чому це потрібно зробити? Які переваги? І синій капелюшок наприкінці. Що нам дає це заняття? Чого воно нас навчає? Що корисного ми взяли з цього заняття? Чи було воно корисним для нас? Взагалі кейс-метод надзвичайно багатий своїми можливостями, творчістю, яка розвивається у здобувачів освіти. Єдине, що ось, на жаль, не можу вам запропонувати інформацію щодо професійно-технічних дисциплін, тому що я кажу, що я викладачка загальноосвітнього циклу. Дякую за увагу. Шановні колеги, чи є ви запитання до пані Олени? Будь ласка, у чаті, в усній формі, будь ласка, як вам зручніше. Дякуємо, пані Олено. Я запрошую наступного спікера. Тетяну Баранус, викладача Державного навчального закладу Олександрійського професійного ліцею. Пані Тетяно, будь ласка, відео. Пані Тетяно, так, демонстрацію робочого столу ми бачили, вже не бачимо. Доброго дня, зараз хвилиночку. Ага. Так, якийсь вестав. Будь ласка, висвітило все? Презентацію? Презентацію поки що видно. Дякую. Доброго ранку, шановні колеги. Тема мого виступу – цифровий кейс викладача інформатики. Сьогодні цифрова освіта стає невід'ємною складовою освітнього процесу. Тому ми під час роботи зі своїми здобувачами освіти активно використовуємо можливості сучасних цифрових технологій. Ну і, зокрема, вдаємося до так званої кейс-технології. Створюємо цифровий кейс викладача. Якщо ви подивитеся на слайд, то ви побачите переваги цифрового кейсу – це легкість використання, мобільність, варіативність. Слід сказати, що кейс-технологія з англійської мови «кейс» перекладається як портфель-валіза. Тобто це інтерактивна технологія, яка спрямована на формування нових якостей і вмінь. При застосуванні кейс-методу роль викладача полягає в тому, щоб створити такі умови, які б дозволили розвинути в здобувачів освіти вміння критично мислити, аналізувати і висловлювати власні думки та ідеї. А що стосується до зобов'язань здобувача освіти, ну, це полягає в тому, щоб працювати на результативність.
В даний час інтенсивно використовуються цифрові технології в освітньому процесі. Давайте скажемо за цифрові технології. Вони використовуються на сьогоднішній день повсюди, абсолютно в усіх сферах людської діяльності. Вони настільки міцно увійшли в наше повсякденне життя, що багато хто вже не уявляє своє життя без смартфона, без ноутбука чи без планшета. Тому розглянемо такі базові поняття, як цифрова грамотність, цифрова культура та цифрові навички. Слід сказати, що сьогодні існує неабиякий інтерес учених до нових тенденцій інформатизації навчального процесу, зокрема до його цифровізації. У наукових працях вчених останній час з'явилося чимало нових оновлених понять і термінів. І слід сказати, що поняття цифрової культури було введено до наукового обігу в 2000-х роках. В 2004 році Тім Орелі вів це поняття у зв'язку з виникненням технологій Web 2.0. І як ви бачите, цифрова культура – це система правил поведінки людини, яких вона дотримується під час використання інформаційно-комунікаційних технологій. Цифрова грамотність – це здатність працювати індивідуально або колективно, використовуючи різноманітні ресурси та інструменти. Що стосується цифрової компетентності, це впевнене і відповідальне використання та взаємодія з цифровими технологіями під час навчання. Генрі Дженкінс та інші вчені вважають, що цифрова грамотність залежить від трьох типів навичок. Це навички взаємодії з комп'ютером та будь-якими іншими пристроями, за допомогою яких можна вийти в мережу. Навички взаємодії з програмним забезпеченням і універсальні навички роботи з цифровими технологіями. Вітчизняні дослідники також не обходять увагою означений феномен, розглядаючи його в межах процесів інформатизації освіти. Оксана Овчарук розглядає цифрову грамотність як складову інформаційно-комунікаційної компетентності. В'ячеслав Кудлай та Олена Радієвська, вони розглядають це поняття і пов'язують з проблемами інтернет-безпеки. Тому поняття цифрова компетентність порівняно з проаналізованими вище визначеннями цифрової культури та цифрової грамотності є більш таким ширшим, більш таким загальним. Ну, оскільки його смисловий контент міщує і навички роботи в цифровому середовищі як провідну ознаку цифрової грамотності. Цифрова культура педагога – це вміння працювати з сучасною цифровою технікою, ну і, звісно, володіти сучасними інформаційно-комунікаційними технологіями. Як ви бачите, вона представлена ось такими компетентностями. Це і комп'ютерна грамотність, і інформаційна культура, мультимедійна грамотність, і грамотність комп'ютерної комунікації. Цифровізація розпочалася з закону України про національну програму інформатизації, а потім у 2013 році з'явилося розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення стратегії розвитку інформаційного суспільства в Україні. Наступним кроком це відбулося прийняття та реалізація законів України про освіту, концепції «Нова українська школа» і положення про дистанційне навчання. Для вас не секрет, що сучасне покоління здобувачів освіти найбільший доступ до інформації сьогодні отримує за весь час існування людства, тобто сьогодні якнайбільше. І долучаючись до цифрових засобів з найменшого віку, здобувачі відкривають для себе такий неспинний, скажімо так, потік інформації, яку вони потім і споживають. І для того, щоб ваша з учнями робота, освітня діяльність була найбільш такою, скажімо, цікавою, ефективною, я рекомендую використовувати цікаві, корисні онлайн-сервіси та інструменти. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до практичної частини моєї доповіді. Хочу сказати, що під час своїх уроків я використовую і створюю різні тести, використовуючи освітній проєкт на урок, всеосвіту, як ви бачите,
онлайн-тест-пад. Ну, наприклад, онлайн-тест-пад – це сервіс для створення тестів на перевірку знань. Він містить 14 видів питань, можливість обмежити відповіді за часом, як і попередні сервіси, і також пошук за ключовим словом, доступ до статистики результатів. Вашій увазі представлені мої тести, ті, що я створювала на цих платформах. Ну і, звісно, куди сьогодні без створення тестів за допомогою Google Form. Вони також дозволяють створювати різноманітні опитування, включаючи тести та аналізуючи відповіді за допомогою автоматичних зведень. Вашій увазі представлений мій тест «Колір, теорія кольору, колористика». Видно також, що попередні доповідачі також ділилися своїм досвідом з роботою Google Form. Ви можете побачити, на кожне питання, скільки відповідей дали учні, побачити по статистиці. І кінечний результат – таблиця Microsoft Excel, де видно питання і видно, скільки отримав учень за цей тест. Також використовую популярні, як і сьогодні у світі, онлайн-сервіс Quizzes, який забезпечує, наприклад, під час дистанційного навчання, забезпечує створення поточних, там, контрольних, домашніх завдань у формі вікторин, тестів і організації змагань. Наші здобуваючі освіти дуже це полюбляють. Змагання завжди залишається змаганням. Ну, забезпечуючи виконання завдань учням у режимі, наприклад, реального часу та можливість викладача відслідковувати результати кожного учня та формувати звітні дані. Також цей сервіс це передбачає. Наступне. Багато що казала за електронні книги. Я також створила і користуюсь цим сервісом. Цифрові книги Outlook. Вони можуть включати в себе текст, зображення, відео, картинки, там ігри, ну і багато різних функцій. Ну, а потім автори мають можливість відстежувати кількість читачів. Також можна редагувати свої книги в будь-який час. Ну, а читачі можуть вільно використовувати ці книги як на ноутбуках, так на мобільних телефонах і планшетах. Вашій увазі представлена жива книга, яка створена за допомогою цього сервісу Airbooks. І ви бачите, це я створювала книгу до модуля з інформатики, з одного з модулів інформатики, графічний дизайн. І ви бачите, на книзі можна розмістити як графічні об'єкти, так встроїти відео з Ютуба різними шрифтами і ярко і красочно оформлювати. Пані Тетяно, будь ласка, у вас залишилось 2 хвилинки максимум. Будь ласка. Добре. Ну, тоді коротенько. Що стосується створення інтерактивних презентацій, то також використовую презентацію Prezi. Вона також мені подобається, вона інтерактивна, гарна, і учням подобаються презентації. Моя власна презентація, яка створена в Prezi. Також використовую інтерактивні вправи, які створюю в Learning Apps. Це я створювала інтерактивну вправу для баз даних. Наступне, що також використовую в своїй роботі, це і Zoom, і Google Meet. Дуже також полюбляю Google Meet, тому що це сервіс, який досить таки доступний і не потребує встановлення жодного програмного забезпечення, треба мати тільки в Google реєстрацію. На своїх уроках також застосовую хмару слів, як ви бачите, WordArt використовую, бо сьогодні без візуалізації ніяк. Що стосується уроків і різних груп, які навчаються в нашому навчальному закладі, то дуже цікаво, наприклад, учням з професії кухар-кондитер було би створити хмару слів у вигляді торта такого. А для учнів з професії слюстер з ремонту колісних транспортних засобів у вигляді такого автомобіля або, як ви бачите, транспорту. Також створюю ментальні карти, інтелект-карти. Це схема, яка візуалізує певну інформацію при її обробці людиною. Тобто ви бачите, використовую Google,
«Майнмайстер» і «Поплет». Дуже цікаві програми. Що слід за них сказати, що одна із них, наприклад, Google, це безкоштовна, можна ділитися і гарні карти знань. Наступне – це, що стосується візуалізації. Ми всі з вами візуали, ми полюбляємо побачити, що з очима краще, і нам це, звісно, краще запам'ятовується. Ну і тому термін «візуалізація» сприймається і походить від латинської мови «visualis» і сприймається візуально, наочно, тобто це процес побудови графічного образу даних. Ось вам в вашій увазі представлені інструменти візуалізації, які використовую в своїй роботі. Також для створення візуального контенту та інфографіки використовую такі сервіси PictoCAD, Vengage і Easily. Ви бачите, пані що... Тетяно, вибачте, будь ласка, ми все. Будь ласка, дякую. Дуже багато часу. У нас залишився ще один доповідач. Дякую. Тому люди ознайомляться вже з презентацією по... Зупинила. Дякую. Дякую, дякую. Шановні колеги, чи є ви запитання до пані Тетяно? Дякуємо вам за такий змістовний виступ. І дякую. Я запрошую Світлану Хмеленко, викладача Державного професійно-технічного навчального закладу Харківське вище професійне училище сфери послуг. Вітаю. Поставте у чаті плюс, якщо ви мене чуєте, бачите. Пані Світлано, ми вас бачимо, чуємо. А це ви робите демонстрацію робочого так, столу? Так, це я. Дякую. Будь ласка, можете починати. Угу. Зараз. Хочу вас побачити, розгорнути. І, по-перше, я хочу привітати усіх присутніх з цим великим святом. Те, що я зараз з вами особисто, для мене це подарунок, великий подарунок. Дякую за запрошення. Тема мого виступу – це організація групової роботи здобувачів освіти на онлайн-заняттях з предметів професійно-теоретичної підготовки в умовах дистанційного навчання. При підготовці кваліфікованого робітника з професії перукар-перукар-модельєр насамперед акцентується увага на виконання соціального замовлення, а саме підготовка кваліфікованого робітника. Роботодавці хочуть перукаря з розвинутими hard skills та soft skills. У багатьох випадках саме гнучкі навички допомагають будувати кар'єру та сформувати власну репутацію. Найзатребуванішими soft skills є вміння працювати у команді, критичне мислення, лідерство, креативність, вміння дотримуватись дедлайнів, відповідальність та дисциплінованість. Декотрі з цих засад найкраще реалізувати на уроках шляхом використання технологій групової роботи. Групова робота застосовується на уроках у тих випадках, коли завдання вимагає спільної роботи. Більшості здобувачів освіти легше діяти в невеличкій групі. Заняття в малих групах на уроках дає змогу учням набути навичок, необхідних для спілкування та співпраці, розвинути почуття терпимості та поваги до думки інших. Із груповою роботою пов'язаний якісно новий, багатший рівень взаємодії, а робота у невеличкій групі дає можливість здобувачам освіти стати ініціаторами розмови, безпосередньо вести бесіду, практикувати надання чомусь значення, вести обмін думками, грати такі ролі, які в інших умовах були б неможливі. Організація групової роботи на заняттях в навчальному закладі та у форматі дистанційного навчання схожі, але виникає багато моментів технічного характеру, які треба вирішити заздалегідь. Якщо у класі коригувати роботу учнів досить легко, то при роботі онлайн необхідно передбачити усі нюанси у роботі. Пропоную вашій увазі мій досвід організації групової роботи учнів на онлайн-заняттях в умовах дистанційного навчання. Основні організаційні питання, що потребують вирішення – це платформа, дидактичні матеріали для роботи учнів, розподіл на команди, окреме спілкування команди, контроль та коригування роботи групи викладачем,
технічні можливості учнів та викладача. Зупинимось на кожному пункті окремо. Платформи. Кожен навчальний заклад та викладач обирає зручну платформу для організації онлайн-уроків дистанційного навчання. Самі поширені, і це сьогодні вже звучало, що це Zoom та Google Meet. У нашому навчальному закладі підключена Google Workspace – безкоштовна версія. Це набір інструментів Google для організації дистанційного навчання. Чула у колег, він також є. Розподіл на команди. У Zoom та Google Meet існує функція організації роздільних кімнат для груп з автоматичним розподілом на команди. Але у Google Meet ця функція платна. Google Workspace, з яким ми працюємо, безкоштовний, тому функції роздільних кімнат не надано. І якщо ви обрали Google Meet для організації роздільних кімнат, я рекомендую використати додаткові розширення. А саме, Google Meet Breakout Rooms та розширення Google Meet Attendance List. Розширення Breakout Rooms дає можливість створити постійні роздільні кімнати для кожної групи, виконати розділ учнів на групи, контролювати та коригувати роботу учнів у групі. Розширення Google Meet Attendance List використовують для обліку учасників онлайн-зустрічей. Розширення Breakout Rooms не завжди коректно виконує розподіл учнів по групах. Тому я рекомендую створити групи до початку заняття, якщо ви знаєте, хто сьогодні буде на заняття, або під час заняття. Я практикую те, що ви бачите на слайді. Завантажити список присутніх та вставити у заздалегідь підготовлений шаблон. Список завантажується в форматі Excel, тому і шаблон теж в такому форматі. Склад груп демонструєте учням на екрані. Посилання на кімнати для кожної групи розміщуються у чаті. Здобувачі освіти з'ясовують, в якій вони групі, та переходять за посиланням у кімнату цієї групи, а після виконання групової роботи повертаються у головну кімнату. Спілкування команди при виконанні завдань групою повинно бути ефективним. Дайте настанову, щоб один учасник групи демонстрував екран у своїй кімнаті. І на перших заняттях я рекомендую призначати, хто у кожній команді буде демонструвати екран, та пояснювати, як це виконати на різних пристроях, тому що одні учні працюють на смартфонах, а інші – на стаціонарних комп'ютерах. Як тільки учасники приєднались до кімнати, вони вмикають мікрофон та камеру і починають групову роботу. Діяльність, організована таким чином, дає можливість знайомства та живого спілкування, що формує певні soft skills, важливі для робітників з професії перукар-модельєр. І особисто це зайшло у групах першого курсу, які не були знайомі і саме така робота поєднала їх і створила саме групу, а не окремих здобувачів освіти. Контроль та коригування роботи здобувачів освіти у середині кожної групи здійснюється, використовуючи функції розширення Breakout Rooms. Є можливість швидко перемикатися між кімнатами, говорити з окремою кімнатою та з усіма одночасно, демонструвати екран, закрити окрему кімнату та усі одразу. І зараз ви бачите на слайді, як я бачу кімнати груп. Ті, хто застосовував, гадаю, пізнали це. Для здійснення групової роботи на уроці існує багато дидактичних прийомів та електронних платформ. Аналіз якості знань здобувачів освіти – показав вищу ефективність використання на уроці прийомів та ресурсів, запропонованих на слайді. А саме, вікторини, Kahoot та QuizWizard, дидактичні вправи, Learning Apps, інтелектуальні карти, ротація, проілюструй, запитай, вивчи. Пропоную вашій увазі особливості втілення деяких з них на онлайн-уроці.
Вікторини, створені на платформі Kahoot та QuizWizard, рекомендую використовувати з метою здійснення формувального оцінювання. Застосування платформи дають можливість створити цікаві слайди запитання, яскравий емоційний фон на уроці, виконати якісний аналіз навчальних досягнень учнів. Групова робота по проходженню вікторин передує індивідуальній формі, і це дуже важливо. Організація групової роботи з використанням ресурсу QuizWizard на онлайн-занятті не відрізняється від заняття у класі, за винятком того, що один учень у групі в окремій кімнаті демонструє екран. Вікторини, створені на платформі Kahoot, рекомендують додати у Google Class у вигляді завдання. Можливість зробити це надає платформа, ви бачите угорі ліворуч. Усі завдання Kahoot виділені у Google класі однією темою, і це дуже зручно для учнів. Під час роботи в окремій кімнаті групи один учень демонструє екран, і це важливо, інакше не можна працювати з Kahoot саме в окремій кімнаті і групою. Один учень демонструє екран та реєструється від імені групи. Після обговорення відповіді на запитання групою обирає відповідь на платформі. Усі члени групи за цим спостерігають. Гадаю, це зрозуміло, тому що Kahoot – це одна з найпоширеніших платформ для вікторин. Прийом ротація. Я його трохи змінила. Команди працюють з інструментом. Дайте я приберу, не звернула увагу, що вам видно. Команди працюють з інструментом Jamboard, про нього вже сьогодні згадували. Це цифрова інтерактивна дошка, розроблена Google для роботи з Google Workspace. Але можна використовувати любу дошку, яку вам звично. Викладач заздалегідь створює фрейми, дошки, на яких розміщує текстову інформацію, та поля для роботи груп. Кожна група працює на усіх. Пані Світлана, 2 хвилинки, будь ласка. Так, буду, я вкладусь. Угу. Запитання не повинні повторюватись. І поки всі групи не опрацюють всі надані фрейми Jamboard, так учні вчаться всебічно аналізувати інформацію і працювати у команді. Потім створення запитання можна використовувати на наступному занятті. Прийом проілюструй, запитай, вивчи. Команди працюють з інструментом Jamboard та текстовою інформацією у завданні Classroom. Фрейм створюється викладачем заздалегідь. На слайді ви бачите приклад вправи з теми захворювання, викликане тваринами-паразитами. Кожна група працює на 2 фреймах. Вивчає надану текстову інформацію та на одному фреймі додає зображення до першого захворювання, на другому складає запитання до іншого захворювання. Таким чином учні самостійно створять презентацію. Її можна додати до Google класу з цієї теми. Практичне використання групової роботи сформулювало такі правила. Кожен здобувач освіти повинен знати, скільки часу він працює в окремій кімнаті. Ви бачите усе на слайді. Але головне, я хочу сказати, що треба обговорити результати цієї роботи. І це головне, тому що учні чекають цього. І ще одне, враховуючи специфіку нашого контингенту, я пропоную використовувати прийом гейміфікації, який можна реалізувати шляхом використання певної електронної платформи або таблиці. За кожну групову роботу ви відмічаєте, і учні по вивченню теми вони отримають 1 або 0,5 бали, якщо активно приймають участь у груповій роботі. І таким чином, як наслідок, створюється розвиток компетенції, навчаюся впродовж життя. Дякую за увагу. Я встигла.
Дякуємо. Я відповідаю на питання. Так, бо можна буде отримати доступ до презентації сьогодні, якщо буде все гаразд, буде світло, буде інтернет. На сайті наукового центру, методичного центру буде розміщено і запис повний вебінару, і всі презентації. Спочатку у новинах, потім у мене на блозі, потім там, де вебінари. І у чаті зараз є посилання на сайт науково-методичного центру. Шановні колеги, чи є у вас запитання до пані Світлани? Будь ласка, якщо є, ставте, ми чекаємо. Так, я можу відповісти кожному, що цікаво. Ну, і бачимо, що запитань немає. Хочу подякувати всім, що, хто виступив, хто брав участь як учасник, хто брав участь як спікер. Такий нелегкий час та гучний. А також хочу вас запросити, у нас планується у 2023 році всеукраїнський інтернет-марафон. Дата поки що так приблизно 22 лютого, ну, а може вона там плюс-мінус день буде, на тему «Педагогічна скарбничка. Онлайн-інструменти сучасного педагога». Будь ласка, також запрошую взяти участь або як спікери, або як учасники. Ви також можете переглянути потім у нас ці в новинах на сайті науково-методичного центру. Буде відправлено листи на заклади освіти, на навчально-науково-методичні центри, кабінети. Тому, будь ласка, слідкуйте, і я ще раз запрошу вас. І дякую всім ще раз за участь. На все добре, мирного неба над головою. І щоб у нас в наступному році все було вже гаразд. І на все добре. Все буде Україна. До побачення.